Сьогодні до самотніх дідусів та бабусь у двері постукало новорічне диво, адже вони отримали подарунки у рамках акції «Різдво для Бата Ді». Вже другий рік молодіжний парламент Кременчука спільно з міською владою проводить таку благодійну акцію «Різдво для Бата Ді». Тому ми по себе працюємо з територіальними центрами, в які є підопічні самотні бабусі та дідусі. І для них ми збирали їхні мрії всі, збирали волонтерів, благодійників. І ось сьогодні у нас фінальна частина. 15 волонтерів молодіжного парламенту Кременчука разом із працівниками територіальних центрів вирушили на доставку мрій і вручили пенсіонерам більше 200 подарунків. Молодіжний парламент Кременчука за допомогою територіального центру зібрав бажання бабусів і дідусів, потім створив спеціальну таку Google-форму, завдяки якої кременчужани небайдужі могли заповнити її, написати там свій бюджет подарунку, який вони готові купити. Вони їх купляли, приносили в офіс молодіжного парламенту Кременчука. Ми вже їх підготовували, обгортували, вкладали листівку, і сьогодні ми розвозимо вже подарунки. Старенькі дуже раділи, коли побачили, що про них не забувають, про них піклуються і намагаються подарувати атмосферу новорічного дива навіть у такий важкий для всієї країни час. А як ви вгадали, що я це хотіла? Ну от бачите, якось так. Я хотіла так, щоб тут, щоб мені це саме основне, воно ж дорого стоїть, пам'ятаєте? Ну, да. І от бачите, молодіжний парламент Кременчука організував таку акцію, і небайдужі кременчужани придбали вам подарунок. Дай Боже здоров'я всім кременчужанам небайдужим, і вам теж за вашу заботу, і всім я дякую, і хоча б швидше настала наша перемога. Я дякую всім за подарунки, дуже хороші, красивенькі, ті, що нужні. Ради, дякую. Вот. І вам всім з новим році здоров'я. Як кажуть, здоров'я є, остальное все приложиться. Да. Волонтери щиро дякують кожному, хто зголосився допомогти та здійснив мрію людей похилого віку. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.